Сьогодні картина дня. Роксолана – Валентина Івана Задорожного, яку він написав 1980 року, і вона зберігається в Хмельницькому художньому музеї. Червоний перець – це закордонна спеція. Проте ми навряд чи уявляємо українську кухню без цієї спеції. Так само турецька історія, як і українська, не уявляє себе без роксолани Насті Лісовської, яка є українською дівчиною з перцем. А то ж тая роксолянка, що трясла я сходом, була наша попадянка з рогати народом. За іншою версією, вона була щемеровець Хмельницької області нинішньої. Проте, напевно, історії це невідомо. Але дуже добре відомо, що Валентин Іван Задорожний був дуже талановитим художником, який намагався все своє життя розвивати українське мистецтво. Він народився 1921 року, важкого року. І досить рано він втратив свого батька. Він попросив своїх сусідів, щоб хлопчика відвезли в Київ, де в нього була можливість вижити в скрутні часи, в голод 32-33 року. Хлопчик спочатку був в притулку для дітей, потім він був по декількох прийомних сім'ях, проте його волелюбність, прагнення до самостійності призвело до того, що він жив або на горищах, або в підвалах, так собі знаходив десь їжу, але одного разу він на горищі знайшов папір і олівці. І то було найбільше щастя, більше навіть за шмат хліба. Хлопчик вже в 14 років почав працювати. Він працював в газеті ретушером. Тож він почав свою художню діяльність з абсолютно прикладної речі. Те, що ми сьогодні називаємо програмою Photoshop, фактично. Він наводив ретуш на портрети тих, хто потім публікувався в газетах. Потім його життя повело далі. І так само, як вся країна переживала важкі часи, Другу світову війну, так само і він взявся та й пішов на фронт. Виявилося, що в нього дуже добрі здібності до розвідницької діяльності. Йому казали, що в нього може бути блискуча, абсолютно блискуча військова кар'єра. Але 1945 року він поступає в Академію мистецтв. З того він був абсолютно щасливий. Тема національного характерна дуже для Валентина Івана Задорожного. Він зображає портретну галерею відомих українців. І навіть це він робить в ті часи, коли не дуже це було популярно. В 60-ті роки начебто була відлига і була можливість зображати національне, можливо, неподібне на те, що ми бачимо в природі, як ми бачимо на цій картині, яку, де зображена Настя Лісовська. Але якщо ми говоримо про ті часи, то дійсно було дуже складно художникам зображати те, що вони хотіли. Але вони намагалися. Так само намагався і Іван Валентин Задорожний. Щодо Роксолани, ми можемо з вами сказати, що ми дуже багато про неї знаємо, завдячуючи турецькому серіалу. Відомий єдиний достовірний портрет Роксолани – Насті Лісовської. Портрет італійця, який він створив в техніці гравюри 1550 року. Але саме так виглядала султана чи ні, нам, напевно, теж невідомо. Ми бачимо Роксолану зображену в ошатному одязі, в парадній позі, характерній для східної султани. В неї на голові східний головний убір, проте намиста в неї – силянки та низанки, українські. Більше того, ми бачимо в руках два символи влади. Один символ влади – український, і це булава. Інший – це меч дамаської сталі. І ми розуміємо, що це саме посилає нас на східну владу, на ті речі, важливі для політики тогочасної 16 століття, які робила Роксолана, як впливала на свого чоловіка. Знову ж таки, Роксолана відома нам не тільки за своїми якимись інтригами, або якоюсь яскравою вдачею, або пристрасним характером з перчинкою. Дуже багато лишила вона по собі благодійних речей. Вона будувала мечеті, їдальні для бідних, розбудовувала школи. Тому вона займалася фактично благодійною діяльністю, не дивлячись на те, що в 16 столітті ще це було не дуже популярно. Валентин Іван Задорожний певним чином переслідувався за свої національні ідеї за часів Радянського Союзу. Але по смерті 1990 року він отримав національну премію імені Шевченка саме за розвиток національної ідеї мистецтва. Пам'ятайте, життя – це мистецтво, а мистецтво – це життя.